Дмитро Сидор зазвичай бачить світ через об'єктиви відео або фотокамери. Однак цього разу чоловік не залишився осторонь і став одним із 16 татусів, які долучилися до нового проєкту «Татове тепло». На світлинах він разом з дочкою та сином. За процесом зйомки спостерігала дружина. Вона впродовж всієї фотосесії підтримувала сім'ю і фото, які представлені на виставці, вибирала разом із дітьми. Проекти такого плану дуже зближують сім'ю хоча б на період зйомки. Тому що дуже часто буває тато на роботі, мама теж на роботі, діти або в школі, або з друзями, або за комп'ютером. А це хоч на цих півтори години, що були у фотостудії, були от всі разом на купі, отак як на фотографіях, хоч всі разом були. Хоч мами тут немає, але мама теж була задіяна. Діти на пропозицію долучитися до проекту та побувати у фотостудії відреагували двояко. А сам Дмитро жартує, що для нього це був маленький шок і знову побувати по той бік об'єктива не хоче. Оскільки мій менший не дуже любить фотографуватись, то він спочатку так якось не дуже хотів, а старша то не вилазить з кінокамер, з об'єктивів, сама себе фотографує, ходить з фотоапаратом, то вона навіть була дуже задоволена такою зйомкою і, ну, каже, що хоче ще так фотографувати. Але, мабуть, я відмовлюсь. Юлія Гончарова, як відповідальна мама, також була на майданчику під час фотосесії її сім'ї. Вона хотіла, аби через світлини були передані ті взаємовідносини та емоції тата з доньками, який завжди і у всьому їх підтримує. Ну, у нас доньки – це більше навіть татові доньки, ніж мамині доньки. Тато у нас і математика в 12 годин ночі, так як дівчата написали, і куховарство, і риболовля, і туристичні походи з палатками – це все нас тато організовує, тато підтримує, тато займається. Чоловік Юлії Гончарової вів себе стримано, як і попередній тато Дмитро. Однак через певний період дав волю емоціям. Тато в нас не любить фотографуватись, майже як і всі практично тати, але тут уже спочатку так стримано, а потім так трошки розкочегарилися, і під кінець вже було навіть мало часу для того, щоб фотографуватися. Хотілося ще. Проект «Татове тепло» реалізований до Дня батька, який відзначатимуть вже цієї неділі, 20 червня. Головна його мета – показати, що чоловік у сім'ї не лише вирішує всі проблеми та забезпечує фінансово, а й також бере відповідальність за виховання своїх чад. Насправді, батько – це голова сім'ї, тато – це той, хто вчить плавати, кататись на велосипеді, це той, хто завжди підтримає, до кого можна прибігти, хто обійме, хто своїми міцними плечами захистить від всього. Звісно, тати, можливо, більш зайняті, більш працюють, там не так часто бувають вдома, як мама, можливо, не стільки часу проводять з дітьми, але тим не менше, їхнє тепло, їхня любов, їхня ласка, вони є дуже великими. І про їхню підтримку теж варто говорити. Ідея створення проекту виникла у самих татів після того, як до Дня матері реалізували проект «Мамина любов». Коли ми готували минулий наш проект «Мамина любов», виникло дуже багато питань від тат. Що за дискримінація, чому? Це ж частина сім'ї, ми теж любимо, підтримуємо дітей. І деякі тати про це заговорили. А ще серед учасників і активних громадських діячів нашої громадської організації «Літеко» є діти, в яких немає мами. І які теж сказали, що для мене тато – це і мама, і тато, це моя сім'я. Надалі організатори та фотографи планують зібрати сім'ї разом і продемонструвати, що у щасливих батьків такі щасливі діти.